Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, добрий день, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Вітаю вас, вітаю шановних глядачів, слухачів радіо НВ. Ну, ми хочемо поговорити саме про запорізький напрямок. Ми розуміємо, що саме там ви зараз і знаходитесь. І я чув серед іншого таку думку, і вона лунала в нашому ефірі, так, про те, що насправді запорізький напрямок зараз ключовий. І тут пояснення було експерта в тому, що для росіян запорізький напрямок, от ця частина їхнього так званого сухопутного коридору, ту частину, яку вони тимчасово окупували, так, що це дає найбільше можливості для Збройних сил України, саме для деокупації цієї території. Чи ви з цим погоджуєтеся? І дивіться, це питання багатоаспектне. В першу чергу, ви абсолютно правильно сказали, що тут проходить сухопутний коридор з Криму до Ростовської області. Для росіян дуже важливий. По-друге, для них важливі території, землі, тому що зараз майже 90%, зокрема, земель сільськогосподарського призначення опинилися в тимчасовій окупації під контролем росіян. А для них вони важливі, в тому числі для фізичного пограбунку. Тобто, і я маю на увазі там збирання врожаю і вивезення його за кордон. Просто щоб ви розуміли, я до мобілізації на службу працював викладачем економіки і досліджував це в інституті, в університеті, і досліджував це питання. В Запорізькій області 6% усіх українських чорноземів, тобто найбільш плодородніших земель. Росіяни, вони одне з головних причин, які вони, до речі, не озвучують. Їхня мета була загарбати українські плодородні землі, щоб викачувати звідси ресурси. Також тут чому важливий, я би навіть сказав, такий надважливий напрямок, тому що все ж таки у нас знаходиться на нашій території найбільша атомна станція в Європі. Тому тут всі оці от питання наступу, контрнаступу треба продумувати дуже ретельно, тому що є багато питань, і багато і росіяни нагнали техніки, і наші підрозділи стоять, але в першу чергу зважати на те, що все-таки тут є оці от природні техногенні фактори, які треба обов'язково враховувати під час тих чи інших дій. От, пане Костянтине, ви згадали про те, що такою важливою метою нашого ворога є загарбати українські плодородні землі, так, і це повністю повторює цілі в Україні Третього Рейху, так, нацистської Німеччини, бо в них те саме, рівно ті самі плани були щодо України, і вони розуміли, що таке наші чорноземи. Ми пам'ятаємо, що, мабуть, з кінця минулого року, десь з грудня, так, ще більше загострення на запорізькому напрямку, так, що росіяни почали прощупувати різні наші позиції, так, хочуть зрозуміти, хочуть знайти якісь слабкі ланки в нашій обороні, то що саме зараз відбувається, як ви можете характеризувати ситуацію станом на сьогодні? Так, дивіться, я ж озвучую тільки те, що безпосередньо бачили хлопці на тих чи інших ділянках. Це не є загальна картина, тому що загальна картина є тільки у вищого військового командування. Вони за крайній тиждень три рази намагалися, скажімо так, іти в атаку, таку серйозну, якщо можна це вважати, порівняно з Бахмутським напрямком. Вони активно використовують артилерію ствольну, били з системи «Ураган», тому що тут стоять підрозділи однієї з бригад російських, які саме заточені під системою СЗУ «Ураган», це, нагадаю, касетні снаряди. З мінометів вони, з танків, «Саушек» активно обстрілюють, з «Птурів» активно обстрілюють. Також вони активно користуються дронами для
завдань розвідка, дорозвідка, обстеження, виявлення тих чи інших позицій українських збройних сил від дронів. Дуже багато проблем, і це велика проблема. Я вже неодноразово, коли була можливість, піднімав це питання в ефірі, тому що тим же самим сухопутним коридором російським окупаційним військам завозять і дрони, і різноманітну техніку, і військову амуніцію, і інші товари, якби, тому зараз, і вони, ну, все-таки проводили і тренування, і бойове злагодження, тому вже я ж кажу, що неодноразово намагалися йти навіть, ну, в атаку, або, можна сказати, навіть на штурм українських позицій, і більше зараз ці бойові зіткнення, ну, епіцентр все ж таки точиться довкола території так званих сірих зон на лінії розмежування. Зрозумів вас. Ну, ви кажете про серйозну атаку. Я розумію, що ви на запорізькому напрямку, ну, вже досить тривалий час. А от, ну, от як пояснити аудиторії, що таке серйозна атака? Ну, в сенсі, що ми розуміємо, що постійно це відбувається. Так? Ну, от постійно є протистояння з ворогом, і це щоденна така дуже-дуже важка робота, надзвичайно небезпечна. От коли йдеться про серйозні атаки, це як? Ну, ми розіб'ємо на дві частини. Зазвичай вони крайні місяці пробували штурмувати наші позиції піхотними взводами, один-два взводи там пробиваючи, а от декілька разів за підтримки важкої броньованої техніки вони ходили в атаку. Саме це я і вважаю, ну, маю на увазі, коли говорю про серйозні атаки. Але обидві ці серйозні атаки, вони захлинулися, там і набита техніка, і перебитий особовий склад росіян. Попередня серйозна їхня атака закінчилася купою поранених. Крайня їхня серйозна атака, оскільки ми зараз уточнюємо інформацію, то у них всі 200. Це дуже приємні новини для нас, і найкращі новини, які тільки можуть бути. Але це треба, ці дані треба уточнювати. Ну, з того, що ми отримували, то переважна частина 200. Знаєте, десь тиждень тому, я зараз можу помилитися, може 10 днів тому, Іван Федоров, це мер Мелітополя, ну, законно обраний, так, він опублікував таке відео. Значить, там відео, де 43 білих автобуси, як він прокоментував, що це елітні бійці, там саме вагнерівці. І от за його інформацією, відео, ну, я особисто також бачив, що от нібито цих злочинців з в'язниць відправляли саме на запорізький напрямок. І, значить, там колону цю супроводжували там позашляховики. Ну, коротше, так, це такий кортеж. Чи з'явилися ці вагнерівці на Запорізькому? Ну, мається на увазі на тих ділянках, про які знаєте ви. Дивіться, була різна інформація, те, що вони з'явилися. Ну, друзі, ми занадто багато уваги їм приділяємо. Це м'ясо, яке буде гинути в бою. Коли почалися перші повідомлення, знову ж таки, не перевірення, але, ну, будь-яку інформацію треба уважно дивитись, читати. Я зв'язувався з нашими хлопцями, які мали досвід боротьби з вагнерівцями. Вони мене заспокоювали, що це просто будуть трупи, м'ясо і так далі. Можливо, можливо, їх будуть використовувати для штурмів тих чи інших ділянок, для того, щоб пробивати дірки в нашому захисті, тому що все ж таки вони, росіяни, їм, ну, скажімо так, у них є два населені пункти, які вони намагаються взяти за будь-яку ціну, це Оріхів і Вугляйполе. З тих чи інших міркувань, можливо, ці вагнерівці будуть спрямовані на ті напрямки. Ну, знову ж таки, подивимося, яка буде ситуація. Так, от саме коли побачили це відео, то от так і аналізували, ну, якою буде тактика, бо вони використовують дійсно просто для цих таких масових штурмів, коли там, я не знаю, 80% цих вагнерівців гине. Саме через це і було занепокоєння, що, мабуть, ну, можливо, що от саме таку тактику, як під Бахмутом чи в Солидарі, вони хочуть використовувати на Запорізькому напрямку.
Буквально вчора. Так. Уточнити, да, дивіться, ми от спілкувалися, у нас в підрозділі є хлопці, які з 14-го року воюють, і вони свого часу так само наших хлопців лякали кадирівцями, а коли зійшлися в бою, то з'ясувалося, що вони ніякі просто. Так само створюється певний міф довкола цього Вагнера. Це просто зеки, м'ясо, до того ж часто густо хворі на різні болячки. Да, вони несуть певну загрозу, але при умілому ефективному веденні бою зі сторони українських захисників, то їм всім дорога одна, 200-ми, де все. Абсолютно зрозуміло те, що ви кажете, але, слухайте, вони м'ясо, з нашого боку живі люди, які є найціннішими, і тому, звичайно, коли дуже не хочеться, щоб наші захисники ще більше ризикували, знищуючи це м'ясо. Про це йшлося. Також вчора дуже дивне було якесь повідомлення в деяких таких нормальних, авторитетних телеграм-каналах, українських, звичайно, з'являлося, про те, що нібито кудись в сторону Запоріжжя висувалися російські штурмовики. Я тут про що хочу запитати, як вони використовують авіацію на запорізькому напрямку, чи бачите ви активізацію саме їхньої штурмової авіації? Вони періодично піднімають оці свої російські штурмовики Су-25 в простонароді «Грач». Їх в небо, і, зокрема, я вже згадував, у Лейб-Поле ця громада найбільше, з того, що ми моніторимо і маємо інформацію, ця громада найбільше зазнає саме авіаційних ударів. Чому таким важливим є Оріхів та Гуляйполе для росіян? Просто, щоб пояснити. Вони просто б'ються в лоб, по-перше, не можуть взяти. По-друге, вони мають вигідне географічне розташування. Ага, я зрозумів. Я хотів сказати, стосовно Оріхова, я колись піднімав цю тему, що у них певна ненависть до цього міста, тому що це єдина громада в Запорізькій області, де поруч з державним прапором на центральній площі офіційно піднімався червоно-чорний бандерівський прапор. Ми ж знаємо, що це на росіян як страшилка, як червона ганчірка на бика діє. Так, і це правильно, слухайте, я думаю, що це вони правильно розуміють, що там, де вони бачать такі прапори, це означає смерть для окупантів. Також, якщо говорити про запорізький напрямок, ми бачимо обстріли Запоріжжя. Наприклад, п'ятниця 24 лютого передмістя Запоріжжя знову обстріляли. І чи це тероризм і залякування, чи це... Вже рік маємо великої війни, широкомасштабної, хоча триває з 14-го року, але чи це все одно намагання того, що, зараз жителі Запоріжжя скажуть, все, здаємося, бачите, все, не будемо більше, не хочемо обстрілів, хочемо бути Росією. Як ви розумієте цю тактику обстрілів саме Запоріжжя і запорізької громади? Логіку і тактику росіян зрозуміти складно після того, як вони в Гуляйполі високоточною ракетою розбомбили біотуалет, який стояв десь там на подвір'ї. Це відома історія. Те, що вони обстрілюють, це терор і залякування місцевих жителів. В першу чергу, але знову ж таки, для запорожців будь-який такий обстріл, він лише мобілізує місцевих жителів до опору і до допомоги. Крім того, буває такі випадки, я не кажу за крайні, за які ви згадали, вони стріляли, в принципі, вони розуміли, куди вони б'ють, у них були певні точки,
але десь вони там влучили своїми цими пострілами, десь не добили. Це говорить про те, що все-таки у них залишаються коригувальники в місті Запоріжжя, і це можуть бути як такі приховані агенти, так є, на жаль, люди, я їх називаю корисні коригувальники, які починають іноді викладати ті чи інші матеріали в соцмережах, а ворог дуже потужно моніторить соцмережі, і ми ж навіть чули заяви речників та, здається, повітряних сил, що ворог певні свої атаки прокладає по соціальних мережах, тому я вчергове закликаю запорожців до інформаційної гігієни не викладати, не розписувати, що де як, і упасіла збоже в якихось там проросійських чатіках, пабліках щось постити, якусь інформацію, встрявати там з кимось в дискусії стосовно куди, чи як, чи що прилетіло. І також, якщо з вашого дозволу, пане Олексій, якщо ми зачепили тему інформаційної гігієни, користуючись ефіром, чергово закликаю до тих, у кого родичі потрапили в полон чи зникли безвісти бійці, не пишіть про них в соцмережах. Зараз активно з'являються різноманітні шахраї, які з вас витягують гроші за нібито допомогу і сприяння у поверненні ваших рідних додому. Тільки от на цьому тижні поліція зловила в Запоріжжі такого шахрая, який розводив дружину полоненого військовослужбовця, безпідставно обіцяючи їй якусь допомогу. Ні в Інстаграмі, ні в Фейсбуці, ні де в пабліках, ні в Телеграмах не пишіть про хлопців інформацію. Чим більше про них тиші інформаційної, тим більше їхні шанси повернутися додому живими і неушкодженими, здоров'я, будемо здоров'я їх тут в Запоріжжі поправляти. Зрозуміло, і це дуже важливо, що ви це сказали. Також пам'ятаємо, що от саме у лютому, так, наприкінці лютого, ми маємо рік великої війни, широкомасштабного вторгнення Росії. І звичайно, що ну тут з одного боку нібито і немає сенсу підбивати якісь підсумки, зважаючи на те, що війна триває, зараз дуже гаряча фаза війни, і вона ну не зупиняється, так? Але все одно, якщо говорити про цей рік, то на вашу думку, з вашого особистого досвіду, так, що ви зрозуміли про ворога? Я завжди ставлю це запитання, воно може виглядати таким занадто, ну як це сказати, занадто широким, але мені було б цікаво почути, що ви відповісте. Ну, тут мене взагалі цікаво. Я напередодні війни ліг в лікарню, пролежав один день, тут війна почалася, втік з лікарні, з хлопцями опинився, навчився тільки автомат в руках, перший раз тримав 25 лютого, вчилися там стріляти в пасаці. Що зрозуміли? Те, що ворог тупий, безжальний, нелюдяний, і що ну, це таке на загал, і що, ну, ну, що іноді вони навіть діють поза логікою. Були такі випадки, коли ну просто в голову не вкладається та чи інша їхня поведінка. Ну і ну хай це будуть загальні слова, але що без згуртованості, без взаємопідтримки нічого б у нас не вийшло. Що дуже добре, що ми, ну якщо от підбиваючи підсумки, знаєте, от мабуть, десь декілька днів ми оговтувалися. Дуже добре, що саме оці декілька днів дали нам можливість більш-менш згрупуватися, якщо ми говоримо, ну і вже далі розбудовувати там систему спротиву росіянам, і тут в першу чергу треба віддати належне підрозділам Запорізької нацгвардії, які прийняли перший бій там 24-го, 25-го, поки там Збройні Сили підтягувалися, там розгортали свої позиції, поки ми там як добровольці займали ті чи інші позиції, то нацгвардійці, хлопці, в тому числі строковики, вони прийняли перший бій і стримали ту навалу. Ми ж бачимо, що той же самий Мелітополь чинив опір, той же самий Енергодар, там по суті чинили опір підрозділи нацгвардії, які і дали нам оці передишку, дали можливість виграти певний час, ну а далі вже якби там вся державна і волонтерська, і громадська машина закрутилася в правильному напрямку, що і так, і ну що, і яким чином далі нам робити. Пане Костянтине, як ви вважаєте, наскільки великою була загроза захоплення саме Запоріжжя, ну зважаючи на те, що
велика частина області є тимчасово окупованою станом на зараз? Я думаю, ну, тут декілька факторів, які, на мою думку суб'єктивну, могли вплинути на швидке захоплення росіянами. По-перше, це неочікуваність, по-друге, розгубленість, а третє, що все-таки були колаборанти і серед військових високого рівня по міркам Запоріжжя, і серед депутатів обласної ради, і серед інших чиновників, які мали доступ до тієї чи іншої інформації. Тобто ви також так очікуєте на те, коли ми почуємо ці імена, ці прізвища, так, тих, хто допомагав російським окупантам просуватися по півдню, так, захоплювати Херсонську область, частину Запорізької області. Ви також на це очікуєте? Я можу казати тільки за Запорізьку область, де я народився і все життя прожив. Ті, хто допомагав окупантам, вони вже мають підозри від офіційно, їм висунуті підозри від правоохоронних органів. Ага, окей. Тобто тривають розслідування, далі мають бути судові процеси, і можливо, що от під час цього ми почуємо ці імена. Чому я про це запитую? Я впевнений, що у кожного громадянина України, так, який любить свою країну і дуже переживає за те, що тут відбувається, звичайно, ці питання вони постійно так чи інакше виникають, а хто це був і яку відповідальність мають понести ці люди. Пане Костянтине, я вам дуже... Я єдине хотів сказати також такий факт, що і треба його врахувати на майбутнє. У нас деякі рішення по територіальній обороні в Запорізькій області приймалися ледь не впритик до повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі там виділення приміщення під ті чи інші частини. І це якби теж викликає ряд запитань. І щоб такого на майбутнє не повторилося, треба врахувати обов'язково той досвід перших тижнів збройного спротиву і тижнів, які тому передували, і чому ті чи інші управлінські рішення приймалися прямо, ну, ледь, я ж кажу, що ледь не впритим. От тоді от ще одне запитання тоді вам поставлю. А як ви розумієте, чому, ну, давайте говорити ми, так? Чому ми всі так розслабилися, зважаючи на те, що війна не зупинялася з 2014 року, ми бачили агресію на Донбасі, так, ми бачили в Донецькій, Луганській областях, ми бачили анексію Криму, але все одно, от те, що ви кажете, так, може там за пару днів до великого вторгнення росіян, тільки тоді почали розбудовувати якусь систему ТРО, скажімо, в Запорізькій області. Чи є у вас пояснення? Ну, система ТРО була розбудована, я маю на увазі там питання по матеріально-технічному забезпеченню. Але це також важливо, ну, ви ж не можете так, це ж не може ТРО просто без, не маючи матеріально-технічного забезпечення. Стосовно розслабилися, можу сказати тільки і підготовки до масштабної війни, можу сказати тільки за хлопців з Легіону Свободи, у нас вдома всі рюкзаки були зібрані, і в певний момент ми всі опинилися в певний час, де нам і треба було опинитися. Я ж кажу, що да, я лежав в лікарні, але я втік з лікарні, забрав вдома рюкзак і вже був на точці, де ми всі зібралися і вирушили займати відведені нам позиції. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, бережіть ваших побратимів. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. А спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.